Узурпатори при владі чітко дали нам зрозуміти, що в плані виживання ми можемо покластися лише самі на себе, і то не завдяки, а всупереч нинішній політичній обстановці. І допоки народ не думає, що з цим всім робити, ціни на продукти і енергоносії ростуть не по днях, а по годинах, і кінця краю тому нема і не буде. В Украине сверх достаточно 4,5 миллионов. Все лишнее должно быть утилизировано. С какой стати миллионы украинцев думают, что владельцы страны должны о них заботиться? Давайте подумаем наоборот, что это люди сегодня должны платить за свое право жить на их территории. Такая постановка вопроса является более правильной. И мы видим, что владельцы страны постепенно поднимают стоимость жизни на их территории. С какой стати они будут снижать коммунальные расходы, когда все генерирующие мощности, все водоканалы, газы и все принадлежит им? Почему они должны терять прибыль, если кто-то не может платить? Не можешь платить – не пользуйся. Такова суть. Та неподобство! Все дорожчає! І гречка, і крупа, і масло! Саме так? Ну, отче, братці, нам зараз важливо протриматися до приходу богатирів. А поки що організуємо партизанський загін. Продовольче питання залишимо на потім, а ось енергетичне відкладати, схоже, більше не можна. Вартість дров, як показала нинішня зима, може перетнути всі розумні межі, а покарання за їх заготівлю в лісі може бути в десятки разів страшніше, ніж за викрадення людей посеред білого дня. Але що як я вам скажу, що опалювати будинок можна дровами, які ви отримуватимете абсолютно легально, не купуючи і не чекаючи 40 років, поки виросте власний ліс. Причому ще й не одноразово, а теоретично постійно і аж до кінця життя. Знаю, звучить як фантазія, але насправді це просто забуті, але досить ефективні технології предків щодо вирощування, формування і обрізки дерев. Вони носять сучасну назву копісинг і полардинг. Вперше повноцінну і комплексну технологію описали ще в 2 столітті до нашої ери, і відтоді розвинули до рівня основи економіки. В середньовічній Європі копісингові ліси були головним джерелом деревини для опалення, будівництва, вугілля, інструментів і навіть корму для худоби. В англійській Domesday Book 11 століття згадується, що ліси оцінювались саме за здатністю давати регулярну поросль. Історик ландшафтів Олівер Рекхем довів, що значна частина дикої британської природи – це якраз такі колишні керовані копісингові ліси. Загалом інформації є чимало. При бажанні можете пошукати її самостійно. Я ж на цьому зупинятися не буду, перейду відразу до суті. Що ж це за матюки такі і що вони взагалі значать? По суті, це технології вирощування нескінченної деревини. У сучасній термінології її називають Short Rotation Copies. Система, де дерево не вирубують назавжди, а зрізають так, щоб воно відростало знову і знову. Важливий момент – обирають лише ті дерева, які добре відновлюються після радикального зрізу. Про них ми поговоримо згодом. Уявіть, що коріння дерева – це самодостатня акумуляторна батарея. Коли ви зрізаєте стовбур, вона все ще залишається повністю зарядженою і починає миттєво живити нові пагони. Саме тому вони ростуть у кілька разів швидше, ніж молодий саджанець. Полардинг походить від слова pollard, яке історично означало обрізане зверху дерево, або буквально обчикрижена голова. У давній англійській пол – це голова або верхівка, тобто буквальний зміст – зрізати верх дерева, щоб воно відростало з голови стовбура. Таку обрізку робили вище рівня, до якого дістає худоба, щоб тварини не з'їдали молоді пагони. В результаті формується характерна кулька або шапка з гілок на верхівці стовбура. Багато дивних старих дерев з коротким товстим стовбуром і величезною кулею гілок зверху – це не природна форма, це якраз таки слід століть регулярної обрізки. І парадокс в тому, що такі дерева часто живуть сотні років, причому значно довше за дикі, бо їх постійно омолоджують і вони не перенавантажують себе масивною кроною. І ось найцікавіше, ви майже напевно вже бачили такі дерева, наприклад, старі верби зі скуйовдженими шапками біля води, або ж дивні пучки гілок на старих ясенах. Це не випадковість, це слід технології, яку люди використовували століттями. Тож напишіть в коментарях, чи є у вашій місцевості такі дерева, де саме. Дуже цікаво, скільки людей живуть поруч із готовими прикладами, але не знали про це. Копісинг походить від англійського copies – поросль. Саме слово має старофранцузьке коріння copace – зрізаний ліс. Тобто буквально це означає вирощування лісу на поросль після зрізання. На відміну від полардингу, зріз виконує трішки вище рівня землі. Суть в тому, що дерево не гине після спилювання. З пня та кореневої шийки пробуджуються сплячі бруньки і виростає багато нових стовбурців. В Європі так століттями вирощували дерева для палива, жердин, вугілля для кузень і навіть кошикової лози. Тепер найкритичніше – технологія зрізу. Саме тут більшість людей або створює вічне дерево, або вбиває його назавжди.
Отже, дерево має бути добре вкоріненим і мати достатньо товстий стовбур. Причому, якщо дерево вже дуже велике, то сильно врізати зараз його не варто, краще перенесіть частину обрізки на другий рік. Зріз роблять у пізню зиму або ранню весну, поки дерево ще спить. Саме тоді його коренева система повна поживних речовин, а крона неактивна, тому травма мінімальна. Місце зрізу обирають залежно від того, для чого росте дерево – на дрова чи для декору. Краще різати стовбур саме в місці розгалуження, бо тут дерево формує міцну голову, з якої росте багато сильних пагонів. Якщо зрізати нижче або залишити високий, по суті класичний пеньок, дерево загине, або ж пагони можуть бути тонкими, хаотичними і дадуть менше деревини. Якщо все ж і відростуть, то такий стовбур ризикує тріскатись під вагою гілок або ж бути враженим грибковими хворобами. Таким чином, зріз у місці розгалуження забезпечує стабільний приріст, міцність і максимальну кількість дров. Важливо робити чистий зріз за один прохід, причому з невеличким нахилом, щоб вода не застоювалась і дерево не гнило. Після зрізу з'являється багато пагонів, їх можна залишати всі або проріджувати найслабші, тоді решта стане товстішою та сильнішою. Їх не варто замазувати спеціальними пастами, в більшості випадків дерево самостійно закриває рану краще, ніж будь-який препарат. Винятком є хіба що зрізи великого діаметру. Найважливіше – регулярність. Цикл полардингу зазвичай 5-10 років, залежно від дерева та мети вирощування. Якщо чекати надто довго, гілки стають надто важкими і можуть розколоти стовбур або пошкодити сформовану голову дерева. Регулярні зрізи значно надійніші, ніж рекордно товсті гілки. Під час наступних циклів не можна пошкоджувати потовщену голову, бо саме вона формує міцні пагони. При копісингу зріз роблять аналогічно, але вже не високо, а біля землі, залишаючи невеликий пеньок. Все це дозволяє дереву швидко відростати і створювати стабільне джерело деревини на десятки років, без пересадки. Дотримання цих правил робить зрізи максимально ефективними, безпечними і довговічними. Найрозумніша схема вирощування – ротаційна, наприклад, цикл 7 років. Ділянку ділять на умовні 7 секторів і щороку зрізають один. Ця система за той же час дає від 2 і аж до 4 разів більше деревини з гектара, ніж звичайний ліс. Врожай стабільний і передбачуваний, добре підходить для бідних і вологих ґрунтів. Втрати мінімальні, бо дерева не треба щороку пересаджувати, а догляд зводиться лише до прополки, поливу і то лише в перший рік після посадки. Земля не випадає з використання, під такими деревами утворюється розсіяна тінь, де чудово ростуть ягідні кущі, лікарські рослини, гриби, тобто одна ділянка може одночасно давати паливо, їжу, медоносну базу і захист ґрунту від пересихання і ерозії. В більшості випадків для особистих потреб часто вистачає відносно невеликої ділянки, звісно ж, якщо система організована правильно. В цілому ж можна сказати, що ця технологія ніби чарівна паличка-виручалочка, але звісно ж є і нюанси. В основному вони пов'язані саме з тими видами дерев, які ви вирішите в себе посадити, а підбираються вони, орієнтуючись під тип ґрунту на вашій місцевості. Хвойні дерева майже не підходять. Після радикального зрізу вони відновлюються погано або гинуть. А які ж підходять? Постає тут таке питання. На вологих ділянках беззаперечний чемпіон верба. Швидко росте, переносить затоплення і добре відновлюється навіть після грубих помилок. Вербові дрова далеко не найкращі, але їх багато, а заготівля в цілому не викликає особливих проблем. Бонусом можна отримувати лозу для плетіння, а ще це один із найважливіших ранніх медоносів, який буквально рятує бджіл після зими. Так, не в кожного є і не кожному потрібна пасіка, але ж бджілки запилюють весь наш сад, фактично дають нам врожай, тому цей фактор точно не можна недооцінювати. На піску та сухих ділянках абсолютна королева робінія або біла акація. В цілому має одні із найкращих дров, важкі, щільні, дуже гарячі. Вона витримує посуху, покращує ґрунт і дає цінний мед, але має й мінуси, колючки і суттєву кореневу поросль. Досить універсальною є липа, вона теж дуже гарний медонос, ідеальна для різьби по дереву, скульптур, ікон, декоративних виробів та інтер'єрних елементів. А ще мені подобається чай з її зсушеного цвіту. Тополя за часів СССР була найбільш популярною енергетичною культурою. Все завдяки швидкому росту, витривалості, невибагливості, легкості обрізки та відновлення. Її садили спеціально на великих ділянках для промислових і місцевих потреб, в тому числі і для озеленення міст. До речі, щоб уникнути пуху, обирайте чоловічі дерева або спеціальні гібриди. Альтернативою може бути павловнія. Це одне з найбільш швидкорослих і красиво квітучих дерев світу. Вона має ряд нюансів по посадці і вирощуванню, тому підійде далеко не всім. Але в цілому рости в нас може, і досить крупні дерева в різних куточках країни тому є яскравим підтвердженням.
В більш розвинених країнах павловній успішно вирощується на ділову деревину, причому в промислових масштабах. Тому просто таки я не можу втримати, щоб не порекомендувати вам звернути на неї увагу. Тим більше, що в мене на каналі є чимало відео про неї. Вони винесені в окремий плейлист, з яким ви можете ознайомитись, перейшовши на сторінку мого каналу, або ж за посиланням в описі. До речі, може ви ще знаєте, які дерева добре підійшли б для наших цілей. Напишіть про це в коментарях. Так, однозначно, такі підходи до вирощування деревини мають і недоліки, але я не рахую них критичними і зараз спробую аргументувати свою думку. Планування плантації і логістику я залишу поза увагою, бо все це індивідуально. Відмічу два основних нюанси. Перш за все, на це потрібен час. Ще ніби вчора біткоін коштував лічені копійки, та насправді з моменту початку торгів пройшло 16 років. Ще ніби вчора був локдаун і всі ходили з масками, але вже з тих пір пройшло 6 років. До чого це я? Якби ви тоді інвестували в власну плантацію, то вже зараз, ймовірно, мали б певну енергетичну незалежність. Тому питання часу є відносним. Зрештою, не забувайте, що така система формується на десятиліття, тому для багатьох це може бути дійсно хорошим рішенням. В будь-якому випадку це звучить надійніше, ніж інвестування в пенсійний фонд. Другий нюанс в тому, що ми фактично отримуємо масу дрібних гілок, які раніше більшість просто викидала. Але сучасні подрібнювачі дозволяють витиснути максимум енергії з такої плантації, тому не варто ігнорувати цей ресурс. До того ж ходять чутки, що щепа з дрібних гілок іноді навіть перевершує класичні дрова за ефективністю. На заготівлю отаких дров на 27 корзин, отаких 55-літрових, в мене йде плюс-мінус літра бензину. Це виходить одна корзина 2 гривні. Получається, це собівартість з доставкою, з витратою на пальне і так далі, без ціни самого арпалу. Ну це понятно. При 10 градусах морозу йшло в мене 3 корзини на добу. І мені вистачало, щоб в хаті було 22 градуси. Зараз у мене оцих звичайних дров 5 корзин і в хаті холодно. І я в шоці. Як я тими арпалірованими починав палити, думаю, так, попробую тим хмизом палити, так, розпалю, а буду палити цими нормальними. Оце я 1,5 місяці ними палив, це я від середини грудня практично до лютого палив, до кінця січня, отими арпалірованими. І хватало мені зашибісь взагалі, на ніч кинув, я їх практично в 12 часов закидаєш в котел, рано повно жару. Оцих нормальних, типу крутих дров, мажорних, я кинув, до 2 часов, в 12 я, наприклад, накидаю, 2 часа в цьому котлі тут пустота, вже вітер гуляє. Я в шоці, я не знаю, чи я відвик від них, чи що. І не то, що навіть під увайло закрити, до ранку не вистачає. Це 2 рази ночою встаю підкидати дрова, щоб воно ще не погасло. Коротше, якесь розстройство. Це цього року вже буде життя здоров'я. Отих арпалірованих треба заготовити, корзин 200-300, щоб хватало на всю зиму. Да, вони трохи коптять, може вони не досохли до пуття в мене і так далі. Но їх реально класно хватає, вони жар тримають бомбічний. Я не знаю, дехто пише, що вони типа скоро згорають, жар не тримають. Народ, таке пишуть ті, хто ними не палив. Я не знаю, чого ті дрова, салфетки. Я не знаю, чого ті дрова так класно жар тримають, але вони реально як вугля. Рано відкриваєш котел повний жару. Тут відкриваєш котел, все, сірий попіл, нічого нема. Я в шоці, коротше. Отакі одні емоції з цих дров. Полардинг і екопісинг були забуті через кілька факторів. По-перше, дрова замінили дешевим вугіллям, газом і електрикою. По-друге, багато старих лісів вирубали або перетворювали на поля та міста. По-третє, люди перейшли на одноразову рубку замість циклічного обрізання. До того ж, традиційні знання передавалися усно і не збереглися в сучасних підручниках. Нарешті, урбанізація і зміна господарських пріоритетів зробила цю систему менш помітною і актуальною. Однак сьогодні ситуація змінилась кардинально. Ціни на газ і електрику ростуть, а дрова з лісу стають все дорожчими і менш доступними. В таких умовах, на мою думку, полардинг і екопісинг мають повне право на воскресіння. Можливо, головна цінність цих систем навіть не в економії, а в тому, що вона повертає контроль. Ви перестаєте бути споживачем, який залежить від тарифів, постачальників і ринку. Ви стаєте виробником власної енергії. І в час, коли тепло стає розкішшю, така стратегія виглядає не стародавньою, а навпаки дуже сучасною. Тихою, непомітною, але надзвичайно надійною формою справжньої автономії. А що думаєте ви? Чи скористаєтесь новими забутими технологіями? Напишіть про це в коментарях. Також поставте лайк, а ще краще перешліть це відео друзям, щоб не загубити, а раптом де стане в нагоді. А на цьому в мене все. Дякую за увагу, мирного неба над головою. Тако народ, хочете прихиріти трохи? Я вам зараз покажу.
Коротше, одне поліно берези 200 гривень. Ну, або тут. Напевно, ясен. Курва, 260 гривень. Вони поварювали, вони за дрова більше беруть, як за метал. О, де гроші заробляють. Всім добра.